Генріх Гейне, Генріх Гейне народився 13 грудня 1797 року в місті Дусельдорфі. З 12 років починає писати вірші. Спочатку батьки мріяли про військову кар'єру для сина, але згодом їхні плани змінилися, і хлопця по закінченні ліцею віддають до торговельної школи. 1816 рік він потрапляє в Гамбург до свого дядька Соломона Гейне, під керівництвом якого вивчає комерційну справу. Однак Генріха не приваблювала комерція. Він повернувся в Дюссельдорф, де став готуватися до вступу у вищий навчальний заклад для продовження освіти. Гейне навчався в найкращих університетах Німеччини, у місті Бонні, Геттінгені Берліні. Там він потрапив. У коло видатних філософів і письменників його вірші з'являються друком у різних виданнях. І серед них перша книжка митця під назвою Вірші опублікована 1821 року. Вона стала першою частиною його відомої збірки. Книга пісень, яку Гейне наважився послати вже відомому тоді Гете. Поет багато подорожував, побував в Англії, Італії, Голландії та інших країнах. Згодом прийняв рішення оселитися у Франції у Парижі. Ще одна визначна поема гейне «Нові поезії вийшла друком 1844 року саме в Парижі. Однак уже через рік важка хвороба раптово вразила і паралізувала його. Кілька років він був прикутий до ліжка, його очі ледве бачили, але навіть у своїй матрацній могилі так називав Гейне свою кімнату, не переставав мислити, стежити за подіями у світі і писати вірші. Останні роки життя поета це величезний подвиг, який він здійснював щодня, щоб жити та творити безсмертні поезії. Генрік Гейне. Залишився в історії світової літератури як натхненний співець природи і людини. Він використовував традиції усної народної поезії, широко застосовував у своїй творчості різні види фольклору, передусім пісні. Пісня є критерієм природності, зазначав поет. Природа і людина зливаються в його віршах в єдине ціле. Пейзаж у творах митця у виразнює нюанси переживанні почуттів особистості, водночас картини природи у вірша гейна набувають великого емоційного забарвлення, пройняті глибоким внутрішнім чуттям і усвідомленням причетності особистості до вічного руху природи.